1 вересня МОЗ планує повернути дітей до школи. Для цього розробляють правила поведінки в закладах. Діти та вчителі носитимуть маски, дотримуватимуться дистанції та користуватимуться антисептиками. Масові заходи відмінять, а деякі уроки проводитимуть просто неба. Як школи готуються до нового навчального року, розповість директор обласного департаменту освіти і науки Олексій Полторацький. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи всі школи відкриються в області 1 вересня та чи зміниться їхній графік роботи? Так, ми дуже сподіваємося, що всі загальноосвітні навчальні заклади, школи, дошкільні навчальні заклади будуть працювати з 1 вересня. Садочки працюють, а школи з 1 вересня мають відкрити двері для всіх своїх учнів. Угу. Поки що ми перебуваємо в зеленій зоні карантину, тому жодних заперечень, жодних офіційних заборон немає. Ми готуємося до 1 вересня в очному режимі. Які карантинні правила діятимуть і хто та як за ними стежитиме? За цим має спостерігати і контролювати виконання протиепідемічних заходів директор школи і засновник цієї школи, тобто відповідна місцева рада, яка має забезпечити необхідний обсяг індивідуальних засобів захисту. І які саме правила? Можливо, буде інструктаж на початку року для учнів, інструктаж для вчителів? Буде і для батьків, і для учнів, і для персоналу, для педагогічних працівників, і для обслуговуючого персоналу в шкіл. Головне правило, щоб на територію школи і у приміщення школи сторонні особи, окрім батьків дітей з інвалідністю, не заходили. Діти мають бути в школі із своїми класними керівниками, має бути забезпечений режим розподілу потоків учнів з метою недопущення їх скупчення в закритих приміщеннях. Дозволяються навіть уроки на свіжому повітрі і в рекреаціях, в вільних приміщеннях, спортивних зал. Все це буде залежати від погодних умов. А взагалі, чи можливо організувати такі уроки на свіжому повітрі? Чи для усіх шкіл це реально? Давайте скажемо так, досвіду такого ще в світі не було і в Україні, зокрема. Ми маємо працювати в таких умовах. Рекомендації чіткі і МОЗ, і Міністерство освіти і науки є. Давайте їх дотримуватися і не нехтувати правилами протикарантинними. Скорочувати кількість занять, тривалість уроку не буде? В залежності від ситуації педагогічна рада може змінювати графік роботи, динаміку роботи, кількість уроків, час їх початку для того, щоб і завершення, для того, щоб зменшити кількість дітей, які одночасно будуть перебувати в приміщеннях школи. Взагалі, скільки учнів 1 вересня в області підуть до школи і скільки серед них на сьогодні, першачків? На сьогодні ми маємо кількість першокласників понад 33 тисячі. У нас взагалі найбільша кількість першокласників в Україні. Тому ми сподіваємося, що нам вдасться створити всі умови для того, щоб діти 1 вересня сіли за парти. А взагалі для учнів молодших класів будуть якісь особливі правила, чи як для всіх? Ті правила, які направлені на захист від поширення інфекції коронавірусу, вони будуть спільні для всіх. У початковій школі будуть дещо скорочені уроки, а загалом вони будуть навчатися за загальними правилами. Свято першого дзвоника цього року в Україні також може пройти у новому форматі. Зокрема, заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій порадила знайти якийсь креативний формат цього свята, його проведення. То які є межі цього креативу? Все це має просто відповідати чинному законодавству, вимогам протиепідемічним і накладатися на креативні ідеї педагогів, батьків. Все це можна зробити в інших формах. Звичайно, що масове скупчення і проведення масового заходу, такого як свято 1 вересня, недоцільне в наших умовах. Це можуть бути квести, це можуть бути концерти якісь, це можуть бути якісь
ну, скажімо так, заходи, які будуть проводитися окремими групами першокласників. Якщо так трапиться, і в вересні введуть, і рекомендуватимуть змішану форму навчання, як тоді буде організований навчальний процес? За такої форми, це після того, коли буде винесено рішення Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, по окремим адміністративно-територіальним одиницям можна вводити змішану форму навчання. Вона поєднує в собі очну і дистанційну форму навчання. Наприклад, окремі предмети, більш складні дисципліни, будуть вивчатися у школі, інші будуть проводитися дистанційно, будуть диференціюватися і окремі входи будуть створюватися до шкільних приміщень, окремі часи уроків, розклад, відвідування, спілкування і консультації з педагогами. Дякую, що завітали сьогодні до нас за змістовні відповіді. Про те, як школи Дніпропетровщини працюватимуть з 1 вересня, сьогодні розповів Олексій Полторацький, директор департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації.